У Бабиному Яру може бути близько 200 тисяч страчених, а не 100 тисяч, заявив Зеленський. Українська сторона разом з МВФ працюють над подовженням фінансової програми. Натомість спікера Верховної Ради Дмитра Разумкова відправили у відставку. Вечір добрий. У студії «Об'єктив новин» Артем Листопад. І далі коротко у нашому випуску. Лише американців ошукали на 7,5 мільйонів доларів. Головною умовою прийняття на роботу було володіння іноземною мовою. У Києві та Харкові викрили шахрайські кол-центри. Поласували нібито сироїжками і потрапили до лікарні. Під Харковом бабуся та онука отруїлися грибами з лісу. У Харкові тополя впала на 2 припарковані легковики. У поліції повідомили, що зареєстрували інформацію і проводять перевірку. Президент Володимир Зеленський повідомив про нові дані досліджень, які свідчать, що у Бабиному Яру може бути близько 200 тисяч страчених, а не 100 тисяч, як вважалося раніше. Про це він заявив на заходах із вшанування 80-х роковин трагедії, на яких також були присутні президенти Ізраїлю, Іцхак Герцог та Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайер. Нагадаємо, меморіальний центр Голокосту «Бабин Яр» назвав перші 159 імен нацистських солдатів, які вбивали євреїв у Києві восени 41-го року і так і не були засуджені. Це були люди з Німеччини та інших країн – інженери, вчителі, водії та продавці. Переважна більшість цих людей після війни повернулися до нормального життя. Скільки їх залишилось лежати тут назавжди, а точно? Сьогодні не скаже ніхто на Нюрнберзькому процесі йшлось про близько 100 тисяч людей. Сьогодні нові дослідження кажуть, що ймовірно біля 200 тисяч. Українська сторона та представники Міжнародного валютного фонду завершують підготовку меморандуму про подовження чинної програми «Стендбай». Про це прем'єр-міністр Денис Шмигаль сказав у ході Київського міжнародного економічного форуму. Він відмовився відповідати на питання, чи отримає Україна наступний транш від МВФ до грудня. Але додав, що уряд рухається як ніколи швидко. Минулоріч у червні МВФ затвердив 18-місячну програму «Стендбай» для України на близько 5 мільярдів доларів із негайним першим траншем у понад 2 мільярди. Ключове питання, чи виконує Україна основні макропоказники. Якщо виконує, то так, ми виконали бюджет минулого року, ми виконали розмір дефіциту бюджету, ми скоротили його цього року і скорочуємо на наступний рік. І це ключові показники. Народні депутати проголосували за звільнення Дмитра Разумкова з посади голови Верховної Ради. Відповідне рішення підтримали 284 нардепи. Разумков покинув сесійну залу під аплодисменти. Нагадаємо, що він був обраний головою Верховної Ради 29 серпня 2019 року. До того він очолював партію «Слуга народу». Відповідно, на посаду спікера парламенту був делегований цією політсилою. Разумков заявляє, що продовжуватиме активну політичну діяльність та планує створити велику команду. При будь-яких штормах та буревіях український парламент повинен залишатися запобіжником, яким він був в нашій історії, та точкою рівноваги та балансу. Це буде залежати від кожного з вас, я повторюю, від кожного. Тут не буде колективної відповідальності. Із будинку на вулиці Римарській, 19 у Харкові, який є пам'яткою архітектури, напередодні евакуювали 10 мешканців. Близько 9 вечора у середу у шестиповерхівці розпочалася пожежа. Як розповіли у прес-службі облуправління ДСНС, горіло дерев'яне перекриття між другим та третім поверхами. Ймовірно, сталося коротке замикання. Пожежу ліквідували за 2 години. Постраждалих немає. А на вулиці Краснодарській також після 9 вечора зайнявся під час руху Volkswagen Transporter. Цю пожежу надзвичайники загасили за півгодини. Ніхто також не постраждав.
Лише американців ошукали на 7,5 мільйонів доларів. Нацполіція спільно з ФБР США припинила діяльність міжнародної злочинної організації. Серед організаторів, як українці, так і іноземці, вони створили у Києві та Харкові кол-центри і з загальним штатом у 40 осіб. Працівники представлялися агентами торговельних платформ, виманювали в інвесторів комісію. Ці гроші переказували на рахунки підконтрольних фірм у різних країн. А надалі легалізовували шляхом запуску бізнес-проєктів, купівлі нерухомості та криптовалюти, повідомляють у прес-службі облуправління Нацполіції. У них є список агентів, який їм надається, і вони згідно цього списку перевіряють, як він працює. Клієнти інколи телефонують і питають, де наші гроші. Однак ми кажемо, що ми перетелефонуємо пізніше. Працівників ретельно підбирали, і головною умовою прийняття на роботу було володіння іноземною мовою. 5 жовтня працівники поліції провели 23 санкціоновані обшуки на території Києва, Харкова, Київської та Харківської областей, за результатами яких припинили діяльність двох шахрайських кол-центрів. Під Харковом бабуся та онука отруїлися грибами з лісу. Це вже третій випадок у регіоні з початку року. Він стався в селищі Подвірки. Бабуся та онука зібрали гриби, ідентифікували їх як сироїжки, зварили і з'їли. А вже за кілька годин відчули симптоми отруєння. Зокрема, загальну слабкість та блювоту. Обох ушпиталили у стані середньої тяжкості, але наразі вже виписали, повідомляють в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Фахівці не рекомендують споживати декорослі гриби, а в разі виникнення симптомів отруєння закликають відразу звертатися до лікаря. У Харкові на вулиці Дерев'янка дерево впало на припарковані біля будинку легковики. Інцидент стався в середу. За даними очевидців, які опублікували фото та відео в мережі, тополя розбила Нісан та Пежо. У першого авто було розтрощене лобове скло, друге також зазнало пошкоджень. За даними Суспільного, на місці працювали комунальники, які розпилювали гілки і прибирали їх з приїжджої частини. А власниця однієї з машин написала заяву. У прес-службі облуправління Нацполіції і підтвердили виданню депо, що зареєстрували інформацію і проводять перевірку. Минулої доби на Донбасі російські окупанти 6 разів порушили режим припинення вогню. Гатили з гранатометів, кулеметів і стрілецької зброї. Бойовики обстрілювали наші позиції неподалік Кримського, Новолуганського, Південного та Нью-Йорка, що на Донеччині. Як повідомляють у штабі ООС, втрат серед українських захисників не зафіксовано. На збройні провокації противника наші захисники відкривали вогонь у відповідь та змусили його припинити вогневу активність. Завдяки зусиллям українських воїнів рубежі наших підрозділів залишилися незмінними. Від початку доби порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Підрозділи об'єднаних сил тримають ситуацію під контролем та продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Готувалися до червоної зони, а потрапили до помаранчевої. Нові обмеження починають діяти з опівночі неділі, 10 жовтня. Про нове карантинне зонування і не тільки – далі у випуску. Закриття регбійного сезону. Вони виросли, нормально показали гру. Харківська команда отримала перемогу. У харківському метро проводять дезінфекцію і ловлять пасажирів без масок. Як повідомляють на підприємстві, один поїзд обробляють 2-3 на добу. Всі внутрішні поверхні вагонів, поручні, двері. У середньому прибирають 1.5 години. Також обробляють станції, протирають контактні поверхні, пасажирську автоматику і білетні каси, ескалатори та платформи. У підземці стверджують, що ця робота не припиняється. А напередодні оголосили рейди за участю працівників поліції в метро. Перевіряють, зокрема, чи всі пасажири у масках. 6 жовтня такий захід провели на станції метро «Проспект Гагаріна». І все-таки Харківщина не потрапила до червоної зони карантину. Держкомісія ухвалила, і з 10 жовтня наш регіон у помаранчевій. У міськраді Харкова вже розповіли про нові обмеження. Які тепер правила діятимуть, знає Вікторія Яковенко.
23 смерті за добу і знову перше місце в Україні за кількістю нових випадків, яких понад 1000. Сьогодні профільна держкомісія вирішувала, чи перейде Харківщина до червоної зони. Зранку проєкт протоколу засідання ширився соцмережами. У ньому йшлося про максимальні обмеження для Харківської та Херсонської областей із неділі 10 жовтня. Проте держкомісія ухвалила, з цього ж часу наш регіон у помаранчевій зоні. Оранжева зона. Ми в красну не зайшли до 18 числа, а потім буде пересмотрено, якщо не буде ніяких змінень по кількості заболівших. Це означає, що в театрах і кінотеатрах можуть бути заповнені не більше половини місць. У транспорті пасажири мають бути у масках у кількості місць для сидіння. На ресторани, школи та дитсадки жодні обмеження не розповсюджуються. Школы работают, как и работали. Дело в том, что тот персонал, который непосредственно учителя, врачи, все привиты, у нас больше 80%. Поэтому это дает нам право работать не дистанционно. Никаких ограничений в ресторанах нет. Сертификатов никаких от гостей не требуется. На Харківщині наразі заповнені близько 72% ковід-ліжок. Минулої доби до опорних медзакладів регіону, а їх наразі 19, госпіталізували 215 хворих. У реанімаційних відділеннях 274 ліжка і заповнено 185 ліжка, що складає приблизно 67%. На апаратах ШВЛ 132 пацієнта. Ліжок центральної подачі кисню у нас рахується 2679, з яких зайнятих 1547 точок, що складає 57%. В облздоров'я акцентують, 96% ушпиталених не вакциновані, тож закликають мешканців прищеплюватися активніше. Всі ліжка в лікарнях зайняли саме невакциновані. І ті 5% вони теж сумнівні дуже. Я так розумію, що там більшість – це, вибачте, несвідомі, безвідповідальні люди, і ті лікарі, які їм видали ці сертифікати. І ми знаємо, що вже є одна справа заведена. Карна справа. Йдеться про медика, якого оштрафували на 34 тисячі і на рік позбавили ліцензії. Про таке Любов Махота заявила на нараді з лікарями первинки, яка відбулася в медуніверситеті. Головне питання – як виявляти коронавірус максимально швидко, аби оперативно розпочинати лікування і хвороба не перетікала у тяжку форму. Хворі у нас знаходяться годинами в черзі з іншими пацієнтами під кабінетом. Бригади не виїжджають до хворого для забору матеріалу, який прямує до пункту забору через весь коридор закладу, де відмічається скупчення інших відвідувачів. За словами Махоти, ситуацію дозволить виправити наказ МОЗу щодо нового стандарту інфекційного контролю в медзакладах, уже з урахуванням пандемії. Одне з положень стосується саме раннього виявлення. Зараз документ на погодженні в Мін'юсті. Артем Листопад, Вікторія Яковенко та Олександр Воробйов. Медіагрупа «Об'єктив». У Харкові офіційно почали подавати тепло в лікарні, навчальні заклади та інші об'єкти соціально-культурної сфери. Розпорядження підписав виконуючий обов'язки мера Ігор Терехов. Проте це ще не старт опалювального сезону, що також передбачає подачу тепла в будинки. Раніше у харківських тепломережах повідомляли, що підстав для цього поки немає, адже середньодобова температура протягом 3 днів перевищує 8 градусів тепла. Також, за даними ХТМ, опалення в деяких медзакладах почали включати з 30 вересня. У мерії ж нагадують, що до холодів відремонтували котельні і замінили понад 100 кілометрів зношених тепломереж. Мы раньше включали все время 15-го. Мы, может быть, включились бы 15-го и сейчас. Но обратились с письмами руководители тех учреждений, которые мы включили, и попросили включить, потому что там было холодно. И мы пошли навстречу. Что касается отопления непосредственно жилья, 8 градусов, если 3 дня у нас будет среднесуточное, тогда мы будем включаться. Распоряжение готово. Нацбанк встановив курси валют на 8 жовтня. Долар подешевше відносно гривні на 2 копійки – 26,33, а євро стільки ж додав – 30,44. Польський злотий подорожчав на 7 копійок – 6,70. Як раніше зазначалося в аналітиці на сайту Мінфіну, попри стрімке здешевшення валюти в опалювальний сезон, курси долара та євро можуть стрімко піти вгору.
Час об'єктивних цін. Ми регулярно перевіряємо вартість одного з популярних товарів у супермаркетах міста, аби ви не переплачували. Сьогодні в огляді шоколадні цукерки, на яких ви можете зекономити майже 14,5 гривень. На харківському стадіоні «Динамо» відбулося закриття регбійного сезону. «Золота осінь» стала насправді такою для команди «Олімп». За тур до цього вона оформила 17-те чемпіонство в суперлізі з класичної гри. Проте на останній домашній матч вийшла у найсильнішому складі. Серед гравців «Олімпа» є такі, що здобували всі 17 титулів у національному чемпіонаті з регбі-15. Тож останні роки тренерський штаб працює над оновленням складу. На початку сезону в команду влилась група молодих гравців, а наприкінці тренер дає оцінку. Вони виросли. Нормально показали гру. Сьогодні грав Ярослав Давидов, якому 18 років ребенку, дуже добре грав, в кінці положив попытку. Ось ця спроба у виконанні Ярослава Давидова, який в цьому сезоні має і міжнародний титул. У складі юнацької збірної України з олімпійського регбі-7 він став чемпіоном Європи в дивізіоні «Трофі». У команді Давидов був єдиним харків'янином. Ми поїхали на чемпіонат Європи, вийшли в фінал з Ізраїлем, зіграли і виграли. Стали чемпіонами Європи. Я вважаю, що команда перспективна, дуже хороша і буде дальніша теж побіда. В статусі чемпіонів харківський «Олімп» в останньому для себе матчі сезону приймав Поділля з Хмельницького. Господарі перемогли 66-9, дві спроби і 8 реалізацій на рахунку Олега Косарєва. Гості догравали у меншості, гравців мали під розрахунок, а один отримав травму. Ми приїхали, неважливо, яким составом, неважливо, проти кого ми граємо. Ми зробили все, що ми могли на полі, вилежились, як мужики, які грають в регбі. Ми любимо цей спорт. І навіть коли ти проігруєш, то береш захват і все одно отримуєш кайф. Наразі збірна України з регбі-15 готується до старту нового сезону Чемпіонату Європи. У Львові синьо-жовті прийматимуть польську збірну. Чи не половина складу харків'яни. Україна грає в дивізіоні «Трофі». Головний тренер вважає, підвищення в класі – це реально. Там все реально, але в залежності від того, як буде готова збірна. Там збірна Швейцарії, Польщі, Бельгії. Будемо старатися грати. Олександр Григоров і Микола Кузін для медіагрупи «Об'єктив». І на такій спортивній ноті ми завершуємо випуск. Дякую за те, що залишаєтеся з нами. Більше новин читайте на сайті «Об'єктива» та не забувайте про наші соцмережі. А я бажаю вам здоров'я, успіхів та натхнення. Побачимось! Заміна зношених мереж, діагностика газопроводів, ліквідація пошкоджень на комунікаціях, капремонт та встановлення газорегуляторних пунктів. Підготовку до зими почали одразу після опалювального сезону, розповідають харківські газовики. Та акцентують, як працюватимуть мережі взимку, залежить і від споживачів газу. Некоторые люди ошибочно считают, что плата за доставку газа – это плата за трубу. На самом деле это средства, которые инвестируются в работоспособность газовой системы, чтобы газ газопроводами мог попасть в дома к нашим клиентам. Это оплата труда рабочим, которые ремонтируют систему, без персонала обслуживания и вложения в газовые трубы. Сама труба – це просто метал, закопаний в землі. Речниця додає, від початку року продіагностували та підготували до зими понад 6 тисяч кілометрів газопроводів. І, каже, виявили та ліквідували майже 1000 пошкоджень на трубах. Ремонтували і розподільні газопроводи. Окрім підземних та наземних, обстежують і підводні мережі. За допомогою приладового водолазного обстеження були перевірені підводні газові мережі. Ці роботи проводяться для визначення технічного стану газопроводів та прийняття рішень щодо можливості подальшої експлуатації або проведення робіт поточного чи капітального ремонту.